Доброго дня! Разом з главами провідних християнських церков, з нашими духовними лідерами, ми долучаємося до святкування Різдва Христового. І наразі наша розмова з предстоятелем Православної Церкви України, митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. Христос народжується! Славімо Його! Ваше блаженство, от Різдво – це ж завжди таке свято надії на краще, так? Адже от народження Спасителя – це також і народження у кожному з нас, віри в добро, так? В те, що з Божою допомогою ми справимося з усіма своїми негараздами. Чим от нинішнє Різдво запам'ятається вам? Віри і надії, на що саме ви побажали от в цей день і на весь рік взагалі от нашим глядачам і взагалі всім українцям? Ну, взагалі, Різдво Христове – це свято миру, радості і любові. Ми радіємо з того, що ми святкуємо величну подію в житті кожного християнина. Бо в світ прийшов обітований Месія, який звершив справу спасіння грішного людства. Кожен із нас має надію на те, що в майбутньому він може осягнути Царство Небесне. І кожен християнин прямує цією дорогою. Тому Різдво Христове – це є святом нашої великої радості. Радості того, що втілений Бог дає нам можливість іти цим шляхом, шляхом добра, любові, бо Господь, який прийшов у світ, Він дав нам новий євангельський закон. Закон, який базується на любові. Господь проявив до людства свою любов. Бо Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірив в нього, мав можливість наслідувати спасіння. Тому християни так по-особливому святкують Різдво Христове, прославляючи новонародженого Месію, покладаючи надію на Бога, рухаючись цим, хоча інколи складним шляхом, бо на шляху кожного християнина трапляється багато перепон. Але з Божою допомогою ми долаємо їх, бо якщо ми з Богом виконуємо Його волю, то, звичайно, що ми маємо і певний успіх. Бо тільки з Богом ми можемо отримувати наші перемоги. Ми радіємо, тому що цей рік благості Божої, який минає, він був важким і складним, але й кожен рік є складним і важким. Але якщо ми працюємо, покладаючись на Бога, покладаючи на нього свою надію, то ми маємо і певні успіхи. Тому в цьому році, який минає, всі знають, яка відбулася велика історична подія 15 грудня в стінах Собору Святої Софії Київської. Покладено основу єднання православних в Україні. Тому це є такою знаковою подією в житті не тільки православної церкви, але загалом українського народу. Бо всі прагнули і очікували вже десятиліттями, якщо говорити про часи незалежної України. Але якщо ми будемо говорити навіть про з часу анексії Київської митрополії, то це більше 300 років. А якщо говорити з часу хрещення, то це вже більше 1000 років український народ прагнув того, щоб ми мали свою незалежну, визнану, автокефальну православну церкву. І як той час ми через хрещення, яке отримали з Візантії, так і зараз ми подібно отримуємо друге хрещення через визнання автокефалії з боку нашої матері Константинопольської церкви. Ваше блаженство, оцей 2019 рік, який щойно розпочався, він обіцяє бути напружений, мабуть, що у всіх відношеннях. Так, це і, по-перше, і президентські вибори, і парламентські вибори, і розбудова нової церкви. Так. І все це відбувається, як ми знаємо, в умовах продовження зовнішньої агресії, гібридної війни, так, проти нашої держави. Які виклики, на вашу думку, стоятимуть перед нами так цього року? Навколо яких цінностей нам усім варто об'єднатися для того, щоб залишитися так і розвиватися далі? Ну, багато викликів в майбутньому році очікує не тільки на церкву, але і на державу. Церква поклала основу для єднання православних в Україні. І ми повинні і в подальшому
засвідчити нашу єдність, відкинути всю ту ворожнечу, певні непорозуміння, які існували до цього часу, і розуміти те, що ця єдність зараз необхідна задля того, щоб зберегти цілісність нашої української держави. Бо ворог, який очікує нашого розділення, внутрішнього розділення, буде намагатися зовні і внутрішньо розділити нас, українців, задля того, щоб послабити наші позиції і продовжувати агресію там, на сході України. Але ми віримо, що ми, покладаючись на волю Божу, молячись до Бога, щоб Господь нас об'єднав. Але це залежить від кожного з нас. Ми повинні пробачити ті попередні образи, які були, бути відкритими і будувати наше майбутнє на основі любові. І всі ті виклики, які будуть перед нами, ми зможемо їх здолати, якщо ми будемо єдиними, якщо ми будемо у Бозі, якщо ми будемо намагатися кожен на своєму місці робити все те, що він може робити добре і благе. Якщо ми будемо такими, якщо ми будемо намагатись ставати кращими, то ми побачимо, що світ навколо нас теж преображається, тобто стає кращим. І всі ті виклики, я думаю, що з Божою допомогою ми зуміємо здолати, ми будемо спільно працювати для розбудови нашої єдиної, помісної вже автокефальної православної церкви, яка повинна стати тією духовною основою нашої української держави. Бо церква повинна забезпечувати ту духовну безпеку. До цього часу існують різні сили, які намагаються служити не інтересам українського народу і української держави, але церква, як та духовна основа, повинна скріпити той духовний фундамент нашої української держави. Ваше блаженство, великі виклики будуть стояти також і перед вами особисто, так, в цьому році. Я звернув увагу на те, що свого часу ви прийняли чернецтво з іменем Епіфанії, так, на честь святителя Епіфанія Кіпрського. Наскільки я розумію, це один із ранніх отців церкви, який прославився боротьбою з єресями, в тому числі з аріанством, так? А от боротьбі з чим і за що, власне, планує присвятити своє предстоятельське служіння митрополит Київський і всієї України Епіфаній? Справді, у мене небесний мій покровитель є святитель Епіфаній Кіпрський, який в ранній час Церкви Христової багато потрудився в боротьбі з єресями. Тобто він відстоював правду, він відстоював істину. І тому зараз в цей час теж багато покладено відповідальності на мене, як новообраного предстоятеля вже єдиної автокефальної православної церкви. І потрібно нам боротися зі злом. Буде багато перепон на шляху до єдності. Тобто ми поклали основу для єднання православних в Україні. Але багато є і внутрішніх, і зовнішніх сил, які не бажають цієї єдності. Тому я обрав шлях, монаший шлях, з самого початку, а цей шлях передбачає будувати майбутнє тільки на правді і з Богом. Тому якщо ми будемо рухатись цим шляхом, відкидаючи все те, що є недобрим, все те, що є злим і гріховним, і будуючи нашу майбутню Українську Православну Церкву на таких засадах, на засадах любові, правди, взаємопорозуміння, то у нас буде все складатися, і я спільно з нашими співбратами, архієреями, нашим духовенством, з допомогою і підтримкою українського народу, бо сам предстоятель – це тільки глава. А церква – це всі ми разом взяті, які повинні спільно працювати для розбудови. Якщо в нас буде єдність, взаємопорозуміння, будемо проявляти терпіння один до одного, то я вірю, що ми спільними зусиллями. Тобто той хрест, який покладений на мене, він буде легким для мене, якщо ми будемо спільно нести його задля блага і розбудови нашої єдиної православної церкви і на благо і розвиток нашої української держави. А от чиї поради і чия підтримка, як і фізична, так і моральна, духовна підтримка, є в цьому процесі для вас найбільш цінною? Якої допомоги от від громади, від духовенства, можливо, навіть від політиків, от ви потребуєте от на першому хоча б етапі от становлення української церкви? Багато зауважую, що я молодий віком,
і задають питання, як ви будете справуватися з тими обов'язками, які покладені на вас. Але одна людина не в змозі зробити якусь велику справу. Якщо ми всі разом будемо трудитися, у нас є багато наставників, у нас є тих провідників українського народу, це Святіший Патріарх Філарет, це Блаженніший Митрополит Макарій, це інші архієреї, які мають великий досвід. І я, як предстоятель, повинен прислухатися, дослухатися. Але найбільшою моральною підтримкою для мене є молитва. Я відчуваю цю молитву і підтримку. Коли мені телефонують, вітають і говорять про те, що ми молимось за вас, ми боліваємо за вас. І я відчуваю цю молитовну підтримку українського народу. Бо ми спільно зможемо збудувати. Одна людина власними фізичними силами не зможе збудувати церкви. Главою церкви є Господь Бог. Якщо Господь довів нас до цього часу, довів нас до єднання, то я вірю, що Господь і в подальшому буде допомагати і сприяти нам. Цей шлях складний, багато перепон на ньому буде, але якщо ми будемо спільно, тобто прислухатися до інших, залучати всіх до праці, для розбудови. Тобто голова церкви – це той, який повинен єднати, прислухатися, і всі ті добрі ідеї, які будуть пропонуватися, він буде втілювати в життя задля блага і розбудови нашої української церкви. От процес об'єднання Київського патріархату з Українською автокефальною православною церквою ми пройшли, можна сказати, вдало. Так? Далі очікуємо вже масового переходу громад із підпорядкування Московського патріархату до Єдиної Української помісної церкви. А власне, які тенденції ви прогнозуєте у майбутньому у зв'язку з цим? Чи потрібно стимулювати цей процес? Можливо, навіть якимись законодавчими рішеннями? Як буде відбуватися цей процес? От як ви його бачите? Цей процес буде складним, але я думаю, що нам під силу буде його пройти достойно. Тобто будуть багато провокацій з боку Москви, щоб скомпрометувати взагалі цю ідею єдності православних в Україні. Тому я вбачаю, що цей процес не повинен бути швидким. Ми не повинні його прискорювати. Ми не повинні ставити певні якісь складні завдання, що протягом місяця, двох, трьох чи року ми повинні, наприклад, переконати певну відповідну кількість парафій Московського патріархату, щоб вони перейшли до єдиної православної церкви. Ми повинні переконувати, ми повинні свідчити, ми повинні показувати нашу любов, ми повинні показувати нашу повагу, що ми не будемо згадувати тих образ, які лунали до цього часу на нашу адресу. Ми не повинні уподібнюватись нашим опонентам. Бо якщо ми почнемо з агресії, якщо ми почнемо з якихось речей, які нас роз'єднують, то до нас ніхто добровільно не прийде. Моя позиція є такою, що все повинно відбуватись добровільно. Кожна громада повинна добровільно проявляти свою волю, обирати цей шлях єдності в єдиній Українській Православній Церкві. Якщо ми зуміємо засвідчити нашу єдність, показати нашу братерську любов, показати те, що наші двері справді відкриті для того, щоб служити в цій єдиній церкві Богові і інтересам українського народу. І тоді з часом поступово, добровільно, без захоплень, без провокацій, без кровопролиття ми зуміємо на добрих, правильних основах, євангельських засадах збудувати сильну велику українську церкву. От коли ми говоримо про своє українське внутрішньоцерковне життя, то зазвичай доходимо до проблеми, яку можна назвати християнство і патріотизм. От люди, зрозуміло, що по-різному трактують Біблію, але от чому одні й ті ж самі слова Спасителя про самопожертву в ім'я своїх братів, так, як вищу форму християнської любові, по-різному розуміють і виконують в українській церкві і у російській церкві. Тобто, чому патріотизм у нас – це є наша чеснота, з якою не можуть погодитися скажімо, християни, але російської церкви? Чому для них наш патріотизм є зло? Чи можуть вони з цим змиритися врешті? Звичайно, що вони ніколи з цим не змиряться. Ми виконуємо заповідь Божу любові. Бо немає більше любові, ніж то душу покладе за друзів своїх. Тому наші воїни проявляють цю найвищу любов по відношенню до своєї батьківщини, по відношенню до своїх рідних, по відношенню до тих,
які прагнуть жити у своїй незалежній українській державі. Тому тут є цей прояв патріотизму і любові до свого рідного. Ми не прагнемо чогось чужого. Ми хочемо жити в своїй рідній домівці, дружити з нашими сусідами. Ми не проявляли агресії. Ми тільки захищаємо свої власні інтереси. Чому тут повинно бути якесь непорозуміння? Ми виконуємо як християни. Бо і ми християни, і ті, які проявляють агресію, є також християнами. Тими ж православними християнами, які трактують євангельський закон так, як їм вигідно це трактувати. Але ми розуміємо, де є правда, де є Бог. Бо там, де є правда, там завжди буває Бог. І тому ми віримо в те, що ми обрали цей шлях, шлях, який нас приведе до повної перемоги, з Божою допомогою. І ми надіємося і покладаємо тільки все на волю Божу, і Господь нам дасть сили, розум, терпіння задля того, щоб достойно пройти цей нелегкий шлях утвердження української держави і єднання єдиної помісної православної церкви. Ваше блаженство, от експерти звертають увагу на те, що у вас була грецька духовна школа, так? От, адже на відміну від багатьох інших ієрархів, які здобували свою освіту в радянській або в російській, скажімо так, церковній атмосфері, так? Ви навчалися у Греції. Я навіть чув, що ви жодного разу в Москві ніколи не були, так, за своє життя. А як це впливає от на ваш життєвий кругозір і на ваше розуміння пастирського служіння, так? І врешті на відчуття того, якою має бути справжня Христова церква і яка роль у цієї церкви повинна бути як у суспільстві, так, власне, і в державі загалом? Ну так, ми повинні поступово, розумно і тверезо віддалятися від тих російських традицій, які утверджені в українській церкві. Але цей шлях, який ми проходимо, він є коротким. Ми були в духовному полоні більше 3 століть. І, звичайно, що той відбиток буде тривалий час ще тяжіти. І одразу відмовитись від тих традицій, хоча не всі ті традиції є суто російськими традиціями. Бо те, що колись було добре в нашій українській київській традиції, було забрано ще з могилянської доби, рецептовано там і зараз подається ніби як російська традиція, але це певною мірою може бути і доброю українською традицією. Тому ми повинні віддалятись від російського, наближатись ближче до грецьких традицій. І, звичайно, що я добре розумію це, але буду втілювати поступово, розумно і тверезо, бо кожна реформа є болючою. І ми бачимо зараз навіть на прикладі тих реформ, які відбуваються в українській державі. Навіть добрі реформи, вони дуже часто натрапляють на спротив, бо люди звикли так, люди не розуміють, людям потрібно пояснювати. Якщо ми будемо йти цим шляхом пояснення, тлумачення, чому саме так, ми хочемо змінюватись. Ми хочемо змінюватись на краще, ми хочемо змінюватись і бути добрішими, віддаляючись від тих традицій, які інколи нам непритаманні, як українському православному народові. Тому я вірю, що з Божою допомогою ми поступово будемо ці реформи втілювати життя, але, кажу, розумно, мудро, щоб це не викликало спротиву. Бо є багато прикладів історії Церкви Христової, наприклад, в інших помісних православних церков, де втілювались реформи, але вони не мали успіху, бо реформи треба втілювати поступово, роз'яснюючи, чому саме так, а не по-іншому. І коли народ православний це буде сприймати, розуміти, то він буде і підтримувати. І тому це буде мати велике значення. А роль церкви для українського народу є дуже важливою. І зараз ми повинні якомога більше приділити уваги для нашої української молоді. Двері відкриті для всіх, але інколи молода людина натрапляє на певні перешкоди і перепони в храмі. Консервативні? Чи що ви маєте на увазі? Напевно, що консервативні, бо є багато тих, які усталені в певних таких традиціях. І коли приходить молода людина до храму, то вони ставлять певні перепони. Чому ти прийшов так, а чому ти одягнений так, а не по-іншому і так далі.
Тому ми повинні правильно працювати в цьому напрямку, щоб молода людина відчувала себе комфортно, прийшовши до храму, а не відчувала якийсь дискомфорт з боку тих, які будуть її агресивно повчати, що потрібно так чи інакше, тому нам потрібно починати це виховання ще з дитячого садка, з недільних шкіл, розширяти мережу недільних шкіл, навіть шкіл для дорослих. Бо багато тих, які відвідують храм, вони до кінця не розуміють ні богослужінь, ні традиції, які має православна церква. Тому є багато роботи. Ми зараз продовжуємо те, що вже було зроблено, бо ми створили єдину церкву, але ця церква має добру основу в минулому. Тобто ми не починаємо з нуля. Ми маємо добрий фундамент і в подальшому повинні спільно розбудовувати і примножувати все те, що добре було до цього часу зроблено, і робити добрі справи, які принесуть успіх в майбутньому. Зрозуміло. Дуже дякую, Ваше Блаженство, за цю розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з предстоятелем Православної Церкви України, митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.